Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. Увага! Вже, будь ласка, спокійніше. Колеги, сьогодні ми йдемо з лівої боку виступу голів фракцій. І тому розпочинаємо. Перший має слово Юрій Бойко, фракція політичної партії «Опозиційний блок». Будь ласка, пане Юрій. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. В порядку денному сьогоднішнього пленарного тижня 158 проєктів законів. З нашої точки зору порядок денний не відповідає тому, що очікує суспільство від парламенту. Тому що будь-яка соціологія, а саме головне – спілкування з людьми, показує, що людей сьогодні турбує економічні питання. Перше – це безробіття і проблема робочих місць. Друга – це тарифи і ціни. У нас в країні вже зареєстровано майже 2 мільйони офіційно безробітних і приблизно 5 мільйонів трудових мігрантів, сумарно 7 мільйонів населення, при тому, що активна частина є 12 мільйонів, тому що більше половини населення працює або за кордоном, або не працює взагалі. На власні очі я бачив, як можна було довести підприємство, я маю на увазі підприємство, де я був в Кременчузі, Кременчузький завод залізобетонних шпал. За півтора року довели до зупинки, з 1000 робочих місць залишилось 100, тому що «Укрзалізниця» пішла по найбільш корумпованому шляху, відмінила всі тендерні процедури в порушення законодавства, почала закуповувати у своїх підприємств і практично ліквідувала конкуренцію, а згодом і зупинив це підприємство. Сьогодні держава не має державної програми по підтримці робочих місць. Це дуже погано, і ми будемо пропонувати таку програму, яка проста, але зрозуміла для суспільства. Так само є незрозумілі ініціативи деяких урядовців стосовно соціальної політики. В Закарпатті я сам почув від колективу інтерната, що з 2020 року він буде зачинений. І тільки забув цей керівник відомства сказати, куди подіти 150 дітей з цього інтернату, які збираються з усіх гірських районів на округи, і куди подіти 80 вчителів і працівників, соціальних працівників з цього підприємства. Це також погана річ, яка потребує негайного коригування. Питання тарифів вже давно стало політичним в нашій країні. За два останніх роки 8 разів піднімали вартість газу і 2 рази підняли вартість тепла. Я думаю, що черговим кроком уряду буде підняття і введення податку на свіже повітря, як відомо в мультфільмі. Вважаємо, що питання політичне, ми вимагаємо відмінити тарифи і розглянути це питання в парламенті, тому що парламент не може стояти осторонь цього найбільш болючого сьогодні для людей проблеми. Сьогодні скажу, що після введення нових тарифів за трикімнатну квартиру людина повинна бути сплачувати 4100 гривень комунальних платежів, з яких 2000 за опалення. Це вже неможливо не тільки для пенсіонерів, а для середнього класу, який ще залишився в країні. І останнє. Якщо мені хтось скаже, що в Карпатах йде санітарна вирубка лісу, то я ніколи в це не повірю, тому що на власні очі з гелікоптера бачив частину лисих гір, те, що там діється зараз. І взагалі є унікальне явище там, як, скажімо, лісгосп Міністерства оборони в Сколівському районі, який порубав все, і живе, і сухі дерева навкруги. І жодного разу я не бачив в зоні АТО, коли повинні йти ці дерева, карпатських смерек. Все йде на захід. Все йде контрабандою, все йде під виглядом якихось технічної деревини. Тому ми сьогодні направляємо депутатський запит по тим зловживанням, які сьогодні є по вирубку легенів нашої країни в Карпатах. Вважаємо це серйозним порушенням законодавства і будемо вимагати притягнення до відповідальності винних в цьому осіб. В порядку денному є закон 4455. На мій погляд, це при наявності мораторія на продаж землі. Поява цього закону може свідчити про те, що є якимось чином намагання обійти цей мораторій.
Ми вважаємо це дуже небезпечним явищем, яке визвало негативний суспільний резонанс, і пропонуємо зняти цей закон з розгляду до вирішення питання цивілізованого ринку землі, який може бути через 2 або 3 роки. Дякую за увагу. Дякую вам. Від Радикальної партії Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги. Одним з найбільш руйнівних нещодавних рішень влади стало підвищення тарифів на опалення і ціни газ для населення практично вдвічі. Тепер за опалення звичайної двокімнатної квартири прийдеться сплачувати 1500 або більше гривень. І це при середньомісячному наявному доході на одну людину, тобто те, що залишається людині на руки, 2600 гривень по минулому року. Середня пенсія 1700 гривень. Тобто комуналка вже наздоганяє Європу, а доходи громадян відстають в 10 разів. Влада каже, що передбачає субсидії, але разом з тим, по-перше, незважаючи на субсидії, заборгованість населення за житлово-комунальні послуги сягнула 13 мільярдів гривень. По-друге, субсидії лише консервують бідність і енергозалежність, бо вони не вирішують проблеми, вони лише залишають залежність громадян від цих субсидій. Споживання енергоресурсів на 1 квадратний метр житла в Україні на 60-70% більше, ніж в Євросоюзі. Газу на опалення 1 квадратного метра оселі йде в 2-2,5 рази більше, ніж в Європі. На цьому фоні уряд передбачає 40 мільярдів гривень на субсидії населенню в 2016 році. Наступного року, згідно оцінок Berlin Economics і McKinsey, субсидії можуть сягнути 80 мільярдів гривень. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Суспільство саджають на субсидійну голку. Це фінансування неефективності, яке йде з кишень звичайних громадян. Скільки ж вкладає уряд у справжнє вирішення проблеми, в енергомодернізацію? Цього року уряд вкладає в енергомодернізацію менше 1 мільярду гривень. Це просто як кіт наплакав. По суті, уряд просто перекладає технологічну відсталість, неефективність, втрати тепла, корупцію, свою недолугість на плечі громадян. Громадяни ні в чому не винні. Громадяни не заслуговують такого ставлення від власного уряду. Радикальна партія натомість пропонує провести масштабну енергомодернізацію, в тому числі за рахунок залучення коштів Світового банку, позбутися шалених непродуктивних витрат енергоносіїв, ліквідувати державного посередника-монополіста «Нафтогаз України», запровадити ринкове прозоре ціноутворення і запровадити податкові стимули для тих, хто запроваджує енергоощадні заходи, а не закладати бомбу під залишки соціальної стабільності, як це сьогодні робить уряд. Причому це конкретні пропозиції, які втілені в законопроектах 4549 про енергосервіс, постанова Верховної Ради 3306 про ліквідацію «Нафтогаза», постанова 3747 про перерахунок ціни на газ для населення. Друге – економічна політика уряду. Світовий банк прогнозує зростання економіки України на рівні 1%. Що це означає? Це означає, що Україна ніколи не буде з такими темпами в Європі. Ніколи з такою політикою не буде в Європі. Більш того, це означає, що заробітна платня і пенсія залишаться такими самими жебрацькими. Це тому, що уряд підміняє справжню програму радикальних реформ, які потрібні країні, співпрацею з МВФ. Це тому, що сьогодні наша економіка на 95% залежить від цін на сировину. А уряд не провадить контрциклічну економічну політику, яку пропонує радикальна партія. Це тому, що сьогодні понад 60% економіки знаходяться в тіні, і в офшори щороку виводиться понад 8 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Замість того, щоб долати ці проблеми, уряд, по суті, затягає паски населенню. Це тому, що влада однією рукою випрошує нові кредити МВФ, а іншою рукою зберігає схеми, корупцію, неефективність, тіньову економіку. Це є абсолютно несправедливо. Фракція Радикальної партії продовжує вимагати створення в парламенті тимчасової слідчої комісії по корупції та офшорах. Ми також виступаємо за повну зміну економічного, монетарного та соціального курсу країни. Зокрема, цього тижня ми починаємо збір підписів за зміни до Конституції в частині зміни головної мети діяльності Національного банку. Ми пропонуємо, щоб за кращим світовим досвідом, за досвідом Сполучених Штатів Америки, Національний банк країни відповідав за питання фінансової стабільності, сприяв економічному зростанню та повній зайнятості населення, тобто займався в тому числі подоланням безробіття.
Радикальна партія також наполягає на прийнятті цього тижня ініційованих нами законопроєктів 3868 та 3873 про безперебійне забезпечення металургійних підприємств сировиною. Від цих законів залежить 25% українського експорту, 25% української промисловості. Це сотні тисяч працівників, це мільйони членів родин металургів і пов'язаних галузей. Влада, яка не забезпечує нормального життя громадян, втрачає залишки довіри суспільства і тягне країну в минуле. Дякую. Будь ласка, Віктор Боднар, група «Відродження», партія «Відродження», будь ласка. Дякую, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги. Безумовно, напевно, якщо подивитися останні місяці роботи парламенту, уряду, ми всі є свідками того, як починається, чи точніше вже продовжується, проведення експериментів над громадянами України, над економікою України, з боку різних інституцій, з боку уряду, з боку парламентської коаліції, з боку МВФ, які кожен раз нав'язують нам нові умови, що ми маємо зробити, і ми бездумно заради кредитів готові ці умови виконувати. Ніхто навіть не намагається аналізувати, що робиться і куди воно приведе в кінці кінців. І що станеться з населенням України, що стане з українською економікою, з українським виробництвом. Якщо подивитись порядок денний, який зараз пропонується, він знов напівпустий, він не вирішує нагальні питання людей. Він абсолютно не вирішує соціальні питання, він абсолютно не вирішує питання промисловості, він абсолютно не вирішує ніяких питань, які стосуються реального життя громадян. В той же час ми за останні місяці бачимо знов шалене зростання тарифів, на цьому тижні знов їх попіднімали по різних напрямках. Ми бачимо, що на вимогу МВФ і заради економії грошей ми сьогодні знов по Україні бачимо тенденції, коли закриваються школи, особливо в сільській місцевості, коли ліквідовується ПТУ, коли закриваються лікарні, бо ми економимо бюджет, ми економимо на всьому, на чому тільки можна, але не думаємо про те, що це насправді майбутнє наших дітей, майбутнє покоління. Якщо не будуть виховані нормально, якщо не будуть мати нормальну охорону здоров'я, то вони просто вийдуть непідготовленими до життя і вимушені будуть тікати туди, де є більш створені умови для їхнього життя. По суті, Європа робить собі фундамент і закладає тут базу для випробувань різних економічних моделей і знищує нашу економіку, знищує виробництво. Якщо подивитися, що відбувається останні тижні, рахунки «Енергоатома» заблоковані. Я вже говорив, що 7 реакторів з 15 стоять на ремонтах, ніхто сьогодні не б'є в набат, що це катастрофа. 9 реакторів з 15 до 20-го року закінчуються терміни експлуатації. Вся промисловість енергетична сьогодні стоїть і немає жодних нормальних замовлень. Подивіться тільки по Харкову, «Хартрон». Подивіться інше підприємство. Нема замовлень, всі стоять, чекають, що далі буде, куди видається хвиля. «Енергоатом» заблокований, атомні реактори не оновлюються. Є проблеми по більшості напрямків. Подивіться на транспортну галузь. Практично всі підприємства транспортної галузі сьогодні не мають замовлень. Тендера не проводяться. Оновлення вагонів не відбувається. Не відбувається ніяких підрядів. І, по суті, сьогодні «Укрзалізниця» пішла в стагнацію. Ще буквально півроку-рік ми будемо бачити колосальні проблеми, які там будуть наслідком сьогоднішньої безвідповідальної інвестиційної політики «Укрзалізниці». Ніхто нічого не замовляє, ніхто нічим не займається. Абсолютно така, знаєте, політика проїдання коштів і швидких заробітків. Ми бачимо, що абсолютно нема будь-яких інвестиційних пропозицій від уряду, від парламентської коаліції. Як змінювати клімат в країні? Змінювати можна тільки через податкові реформи, через зменшення податкових ставок, через вивод з тіні 60% тих грошей, які сьогодні пішли в тінь, бо в цих умовах вони працювати нормально не можуть. Сьогодні абсолютно для інвесторів непрозорі умови в аграрному секторі. Ніхто не хоче йти інвестувати в нові заводи, в нові виробництва. По суті, нас перетворюють, Україну перетворюють такий залишок, полігон для економічних якихось досліджень. І друге, роблять все для того, щоб штучно звідси виштовхнути молодь, яка поїде на заробітки і ніколи сюди не повернеться. Це територія, яку собі залишають потужні розвинуті країни для майбутніх економічних зростань, але за рахунок того, що сюди буде просто перенаселена та частина людей з Європи, яка приїде, буде освоювати ці території як вже свої власні, коли тут буде вижена земля. І, на жаль, ми бачимо, що ці тенденції продовжуються. Продовжуються, і ніхто не дивиться наперед, що буде хоча б через півроку.
Ми пропонуємо все ж таки зупинитись, є ще два тижні зараз, переглянути бюджет, все ж таки поставити на порядок денний новий податковий кодекс, поставити новий митний кодекс, поставити новий бюджетний кодекс, переглянути кошти для місцевих бюджетів, наповнити Україну сьогодні можливостями інвестиційними. Якщо ми не запустимо виробництво, в цій країні нічого не буде. Це просто буде зупинка по всіх напрямках. Ми почнемо проїдати останні кредити, а потім через 20 років будемо ламати голову, як так вийшло. Дякую. Дякую. Будь ласка, Довгий Олесь Станіславович, група «Воля народу». Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні колеги. Фракція «Воля народу» вкотре наголошує на тому, що прийшов час відійти від позиції латання дірок і режиму такого пожаротушіння до злагодженої роботи парламенту і уряду, який почнеться від презентації і відпрацювання спільної стратегії розвитку держави. Ми переконані, що війна за економічну незалежність нашої країни є не менш важливою, ніж війна за її територіальну цілісність. І сьогодні всі, хто мають можливість їздити по країні, і мої колеги це підкреслювали, стверджують наступне. Сьогодні наша країна переживає де-факто 30% безробіття. Сьогодні, коли ти їдеш по регіонам, тобі в першу чергу говорять, допоможіть створити нові робочі місця. Сьогодні наша держава і, зокрема, економічний блок уряду повинен в першу чергу повернутися обличчям до захисту національного інтересу, українського виробника, українського бізнесу і національного протекціонізму. Всі, без виключення, наші донори, високоповажні МВФ і різні установи фінансові, міжнародні, які нам ставлять маячки і доводять їхні вимоги, в першу чергу думають про себе, про свою економіку і про бізнес їхньої нації. Тому, шановні колеги, ми вважаємо, що немає іншого варіанту сьогодні, ніж написати якусь спільну економічну стратегію, прийняти цілий пакет реформ, які будуть не робити швидшим і можливим отримання наступного траншу, а завтра, або зроблять можливим для наших дітей жити в багатій країні післязавтра. Елементарні економічні розрахунки говорять про те, що ми сьогодні, наше ВВП знаходиться в розмірі 3000 доларів на душу населення. Для розуміння, це економіка таких самих забутих всім країн, і в разі, якщо ми це не змінимо і не виведемо хоча б на рівень 10 тисяч доларів ВВП на душу населення, наша країна скотиться просто в сировинний придаток до європейської економіки, куди ми впевнено рухаємось. Ми вважаємо, що немає іншого варіанту для економічного росту, ніж створення умов для відкриття нових підприємств і для того, щоб ми вислухали український бізнес, українського виробника і зберегли тих людей і ті бізнеси, які втратили ринок Росії, які втратили значну частину своїх виробничих потужностей і провели широку дискусію уряду разом з представниками бізнесу. Тут я хотів би подякувати Степану Івановичу Кубіву, тому що на минулому тижні Степан Іванович і Юлія Ковалів, перший раз ми були свідками того, коли високий чин не розповідав бізнесу на зустрічі з ОСПП і спілкою роботодавців України, не розповідав бізнесу, як їм жити, а запитався їх про їхні проблеми, вислухав і перевів цю розмову в практичну площину, де найближчим часом, ми сподіваємось, вималюється все-таки якийсь конкретний план дій. Щодо нашого прохання і те, на що ми просимо звернути увагу в четвер цієї сесійного тижню, це два надважливих законопроекти 2554А і 2555 за авторством Южаніної. Прийняття цих двох законопроєктів будуть важливим першим реальним сигналом для справжнього інвестора, який чекає, окрім судової реформи, окрім дерегуляції, де у нас є певні успіхи, конкретні створення конкретних умов, навіть трохи тепличних, для того, щоб прийшов в Україну справжній інвестор, щоб декілька тисяч нових підприємств
середнього бізнесу повинні бути побудовані протягом найближчих 5 років. Ми наполягаємо на тому, щоб все-таки те, що ми сказали, було почути. І, зокрема, на завершення хотіли би сказати, що ми підтримуємо ініціативу наших колег щодо створення тимчасової слідчої комісії щодо діяльності голови Національного банку України, оскільки це питання піднімається на кожній сесії, на кожній погоджувальній раді, і якимось чином дивним жодного разу не попало на обговорення в залі. Дякую. Дякую вам. Від блоку Петра Порошенка Співаковський буде мати слово. Будь ласка, пане Олександр. Дякую, Андрій Володимирович. Шановні колеги, перше, на що я хочу звернути увагу, це на структуру того, що ми будемо розглядати сьогодні на цьому тижні. Як ми бачимо, винесено близько 160 законопроєктів та постанов Верховної Ради. З них 85 законопроєктів – це приватизація, нафта, газ, вугілля, земля. Це економічні питання. З питань державного будівництва – 13, соціальні – 13, питання правоохоронної діяльності – 12, з питання діяльності Верховної Ради України – 8, з питання освіти і науки – 8, з питання ратифікації міжнародних угод – 7, державна безпека і оборона – 5, з питання судоустрою – 4, з питань культури і мистецтва – 4, охорона здоров'я – 1. Як ми бачимо, більш-менш збалансовано. Але якщо ми розуміємо, що більше, ніж 40 законопроєктів ми не зможемо розглянути за цей тиждень, це означає, що знову ми маємо дисбаланс в розгляді питань. Це є дуже важливим, і я все-таки повертаюся до того, що казав мій колега Олександр Юрійович Третьяков, що ми повинні все-таки виробити таким чином, щоб якийсь квотний принцип щодо того, що подають комітети, повинен бути витриманий. Інакше ми будемо мати от цю ситуацію, коли, наприклад, там по питанням освіти і науки протягом місяця не розглянуто ні одного законопроекту. Шановні колеги, також хочу всіх запросити вас. О 9:30 завтра розпочинається спеціальна за нашої ініціативи велика виставка наукових досягнень Національної академії наук України та Національної галузевих академій наук України для того, щоб ви могли побачити, що робить наука у нас тут. Ви можете поспілкуватися з нашими вченими, переговорити з ними для того, щоб ми розуміли, що зараз відбувається. Я в зв'язку з цим, Андрій Володимирович, хочу звернути увагу, що на середу біля Кабміну запланований страйк науковців, бо два місяці тому і ви, і міністр освіти, і я, і голова бюджетного комітету Павелка, всі ми обіцяли в один голос, що ми вирішимо це питання. Наш комітет з питань освіти і науки підготував відповідний законопроект, розглянув його, проголосував його, подав. Зараз це питання блокується. Якщо ми хочемо вирішувати питання через вибухи, ну, хай це буде так, але це, на мій погляд, просто не є нормальним, якщо ми тримаємо слово. Тепер наступне дуже важливе питання. Шановні колеги, профтехосвіта. Я на це звертаю увагу. Давайте чесно скажемо, що ні, не подолаємо ми вето президента. Але що зараз відбувається? От хочу, це системне питання, про яке і мої колеги говорили. От дивіться, зараз буде формуватися замовлення через області і через місцеві. Це означає, що держава втрачає стратегічне бачення на формування людського капіталу. От розумієте, що буде відбуватися? За 3-4 роки ми повністю втрачаємо формування і вплив на розвиток людського капіталу на цьому рівні профтехосвіти в цілому по Україні. Це означає, що це не тільки проблема коштів, Андрій Володимирович, це не тільки проблема того, що ми втратили вплив, це означає, що дійсно, я тут підтримую моїх колег, що через 3-4 роки у нас людського капіталу, як такого системного ресурсу нашої держави, просто не буде. Ми повинні мати стратегічне бачення і загальнодержавну політику в галузі формування людського капіталу і кореляцію через території, через економіку, яка склалась, і через бачення того, як повинна розвиватися економіка. Тому я все-таки пропоную ці законопроекти 3833, 3831-2 і 4365 в пакеті розглянути і поставити тут крапку, чи так ми робимо, чи ні. Це є дуже важливим. І також законопроект 4477 по державний бюджет, про науковців. Інакше, я просто хочу сказати, це не буде нормально. Шановні колеги, я просто всіх вас запрошую ще розглянути дуже важливе питання. Це законопроект 4783. Шановні колеги, є великі проблеми незбалансованості у нас в науці. Ми прийняли 2 роки тому закон про вищу освіту, який тільки на 40% імплементований. Зараз ми бачимо ситуацію, що з 1 вересня буде заблокований вступ до аспірантури, докторантур. Тому що ми
фактично 2 роки нічого з вами не робили в цьому сенсі. Тому, якщо ми просто не вспіємо на цій сесії ці питання розглянути, це означає, що з 1 вересня питання щодо формування еліти, нашої наукової еліти, фактично буде заблоковано. Тому прохання велике. Давайте все-таки повернемось до квотного принципу формування, але ми повинні хоча б на тижні розглядати в балансі питання всіх комітетів. І інакше просто ми будемо мати оцей законодавчий спам, і фактично одні питання будуть блокуватись, а інші питання будуть якось вирішуватись. Це, на мій погляд, не є нормальним. Дякую. Дякую. Від Народного фронту, будь ласка, Максим Бурбак. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, найперше, хотів би, щоб від імені фракції Народного фронту звертаюся до наших хлопців з футбольної збірної, яка вчора дала достойний бій першій команді світу, чемпіона світової першої збірної Німеччини. Це була яскрава гра сильного колективу. Віримо в українську збірну, в кожного нашого футболіста. Хай наші хлопці відчують і підтримку також нашого парламенту. Сьогодні вся країна – фанати нашої збірної. Утім, поза європейського чемпіонату в Україні триває життя, яке вимагає реакції парламенту. На сході країни терористи посилюють обстріли українських позицій. Наша країна продовжує жити в паралельних світах, в одному з яких ми дивимося телевізійне шоу, а в іншому триває реальна війна. Утім, існує і третій паралельний світ – політичних вурдалаків, які усередині країни прагнуть переламати ситуацію і повернути до влади представників режиму Януковича, змінивши курс країни. Народний фронт обурений тим, що минулого тижня Конституційний суд України планував скасувати процес люстрації. Стара перевірена схема часів Януковича. Так само, як свого часу руками цього ж Конституційного суду, з тим самим складом суддів, Янукович узурпував владу, споплюживши Конституцію. Тепер ці так звані судді хотіли дозволити різним прихвостням режиму Януковича займати державні посади. Це план перевороту. Від імені Народного фронту відповідально заявляю, нинішній склад Конституційного суду має піти у відставку, а не шантажувати країну перспективою повернення грабіжників і бандитів Януковича. Питання люстрації принципове для Народного фронту, і ми будемо жорстко реагувати на спроби скасувати закон про очищення влади. Ми не допустимо капітуляції перед бандою Януковича. Цей закон є принциповим для нашої фракції і має особливе політичне значення для держави. Ми започаткували процес люстрації, ми доведемо його до цілковитого і логічного завершення. Якщо КСУ таки задумає скасувати відповідний закон, Народний фронт одразу зареєструє новий законопроект і зробить все, щоб парламент його підтримав. Хочу звернути увагу, пане Голово, на законопроект номер 2695, яким передбачається внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань люстрації. Це законопроект авторства Леоніда Ємця, Ігоря Алексєєва та Єгора Соболєва. У цьому документі якраз передбачена люстрація також і суддів Конституційного суду та враховані усі рекомендації і зауваження Венеціанської комісії. Але законопроект з березня лежить в профільному комітеті. Тому звертаюся до вас дати доручення, щоб його розглянули і першочергово ми його проголосували, для того, щоб зупинити цю навалу і не дати зупинити процес очищення влади. Наступне. Народний фронт продовжує наполягати на ухваленні законопроекту про конфіскацію коштів, вкрадених режимом Януковича. Це нагадає 1,5 мільярда доларів, які понад рік тому були арештовані урядом Яценюка. Верховна Рада повинна прийняти політичне рішення про механізм повернення цих грошей в бюджет держави. Частину цих коштів, а саме 3,6 мільярдів гривень, необхідно просто терміново спрямувати на фінансування оборонного замовлення. Країну треба захищати, але не життям солдата, а ефективною високотехнологічною зброєю. Хочу нагадати також про збереження доріг. Депутати Народного фронту разом з Міністерством інфраструктури напрацювали спільні законопроекти номер 4660 і 4661, якими збільшуються штрафи для недобросовісних перевізників і розширюється коло осіб, які будуть підпадати під штрафні санкції. Але вже двічі за ці законопроекти в сесійній залі не вистачає голосів навіть для того, щоб включити в порядок денний. Але я наведу маленький приклад. Лише за 2 дні роботи зважувальних комплексів на південних автошляхах України виявлено порушень за перевантаження та неправовірне використання автомобільних доріг на суму понад 4,5 мільйона гривень. Це лише за 2 дні. Звертаюсь до колег, припинити політичний саботаж і проголосувати за ці 2 законопроекти. Останнє. В порядку денного стоїть низка законопроєктів щодо змін в роботі парламенту відповідно до рекомендацій місії Пета Кокса. Народний фронт підтримуватиме ці зміни. Ми повинні довести українському суспільству, що парламент і народні депутати також готові до реформ. Дякую. Дякую вам. До речі, цього тижня хочу нагадати, що відбудеться приїзд місії. І для нас буде принципово важливо, щоб ми могли продемонструвати здатність і волю парламенту до реформування. Бо одна річ – їхати в Брюссель
і обіцяти повну підтримку, а інша річ – піти на реальні реформи. І я закликаю усіх народних депутатів, підтримуючи позицію Народного фронту, у вівторок буде стояти питання включення в порядок денний сесії цього питання. Якщо ми його включимо, рішення комітету, якщо я не помиляюсь, є, в четвер ми могли б його розглянути, і це було би символічно, що в залі могли б бути присутні і Пет Кокс, і Андрій Пленкович, і ми могли б це питання розглянути по реформі парламенту як перший важливий крок в нашому реформуванні. Дякую вам. Від самопомочі Єгор Соболєв, будь ласка. Перше. Фракція «Самопоміч» підтримує ініціативу створення тимчасової спеціальної комісії по розслідуванню трагедії на Львівському сміттєзвалищі. Дуже важливо, щоб ми як парламент методами парламентського контролю з контролем за роботою правоохоронних органів розібралися, чому сталася ця трагедія. І дуже важливо, щоб ми як парламент унеможливили подібні ситуації в майбутньому. «Самопоміч» далі виступає за три рішення, які мають виправити проблему по всій країні. Бо це проблема не тільки однієї області, це проблема усіх без виключення регіонів. 2% нашої землі – це є сміттєзвалище. За розміром – це Чернівецька область. Що треба зробити найближчим часом? По-перше, така норма вже розглядається в одному з законопроєктів в другому читанні. Треба встановити, щоб людям було вигідно сортувати сміття. Вивезення відсортованого сміття має стати вигідним згідно встановлених парламентом рішень. По-друге, дуже важливо, щоб прозоро на рівні закону була забезпечена участь виробників упаковки в вирішенні цієї проблеми. Є дві концепції. Парламент має об'єднатися і вирішити це одним законом якомога швидше. І по-третє, треба віддати місцевим радам право встановлювати тарифи і регулювати захоронення цього сміття. Проблема вже більше 3 років не вирішується українським законодавством. Гори сміття наростають не тільки на території Львівщини, на території без виключення українських земель. Тепер про тих, кому смішно. Я думаю, що завдання українського парламенту, яке має бути обов'язково виконано нами цим скликанням, це не просто захистити процес очищення влади, не просто зробити його невідворотнім, а зробити його про всіх. Я підтримую і дякую колегам з Народного фронту, але правда полягає в тому, що вже 15 місяців в українському парламенті лежить законопроект, який розповсюджує процедуру люстрації і на суддів Конституційного суду, і на кандидатів народні депутати, і на кандидатів президенти. Методом звичайного саботажу комітет, який очолює Руслан Князевич, більше року не розглядав цей законопроект і далі не розглядає доопрацьований варіант, прекрасно розуміючи в змові з колишніми людьми Януковича, що це дає їм додаткові аргументи спекулювати на тому, що не виконані рекомендації Венеціанської комісії. В квітні 2015 року, в тому числі перший заступник Руслана Леонід Ємець разом зі мною і іншими колегами зареєстрував цей законопроект. Я не розумію, чому тепер ми не можемо винести цей законопроект на голосування. І до вас, пане спікере, як до прихильника люстрації, який прийшов в парламент з Майдану, є велике прохання забезпечити проходження цього законопроекту і винесення його в зал. Подальший саботаж справді загрожує офіційним поверненням людей Януковича у владу. Ще одна річ. За новими правилами, які ухвалені в Конституції, Конституційний суд, де сидять люди Януковича, що давали йому диктаторські повноваження, скоро стане повністю недоторканним. В тому числі Руслан Князевич і інші записали в Конституцію, що право на арешт суддів Конституційного суду буде давати сам Конституційний суд. Що це означає? Це означає, пане спікер, що якщо в найближчим часом... Це не виступ. Це колеги, просто провокація. Колеги, будь ласка. Що тут відбувається?
Увага, колеги. Будь ласка, пане Ігор, я прошу говорити більш коректно, і я, пане Руслан, дам вам змогу відповісти. Будь ласка. Я не навів нічого, щоб протирічило жодному факту. І Руслан Князевич, і Сергій Пашинський голосували за ці зміни, які ми зараз обговорюємо. Що це означає? Що судді Конституційного суду, які давали Януковичу диктаторські повноваження, які створили підстави для його диктатури, яка привела до крові, які зараз хочуть скасувати люстрацію, стануть недоторканними завдяки вам. І якщо найближчим часом Генеральна прокуратура на чолі з Юрієм Луценком не доведе до кінця розслідування, яке палиться в Генеральній прокуратурі з березня 2014, вони будуть приймати будь-які рішення, які вони захочуть, стільки, скільки вони захочуть. І останнє. Ми як парламент не маємо забувати ті зобов'язання, що ми давали людям і говорили один одному в залі. Якщо люди Януковича разом з людьми Порошенка заблокували створення тимчасової спеціальної комісії по розслідуванню діяльності президента в офшорах, це не означає, що ми як парламент маємо зупинитися. Тут були обіцянки створити закон про роботу тимчасових слідчих комісій. Тут були обіцянки створити закон про процедуру імпічменту. Самопоміч дуже просить в мирний цивілізований спосіб якомога швидше ухвалити ці мирні цивілізовані інструменти, які теж будуть сприяти очищенню влади. Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко, «Батьківщина». Шановні колеги, вам не здається взагалі, що ця погоджувальна рада просто перетворюється на фарс? І це просто дуже помітно людям, які зараз за цим спостерігають, в тому числі по каналу «Рада», по 112 каналу. Знаєте, чого це перетворюється в фарс? Тому що отут нічого не вирішується. Тут всі за народ, я не почула жодного виступу проти народу, але в той же час життя людей стає щодня гіршим. І тому тут мусять прийматися рішення, розумієте? А не просто посиділи, побалаболіли про щастя людей, пішли додому. І рішення треба приймати згідно частини 10 статті 73 регламенту, де чітко написано, що якщо піднімається на погоджувальній раді питання якесь невідкладне, то треба ставити на голосування і дивитися, хто з фракцій балаболить, а хто руку піднімає за те, щоб включити в порядок денний той чи інший невідкладний законопроект або постановий проект. А те, що зараз відбувається, це просто покривається такими погоджувальними радами абсолютно безглузда антиукраїнська політика, яка проводиться в нашій державі. І тому я хочу нагадати, що 7 червня пройшло абсолютно незаконне засідання Національної комісії регулювання електроенергетики. Незаконне тому, що вони порушили свої компетенції, не проаналізували підстави і обґрунтованість тарифів і підвищили тарифи на тепло і гарячу воду майже вдвічі для людей. Перед тим майже вдвічі підвищили ціни на газ пільговий, які споживали люди. Всі практично так чи інакше про це згадали, більшість фракцій. Чому це закінчується тільки болтовньою на погоджувальній раді? Політика нищення людей через необґрунтовано підвищені тарифи продовжується. На погоджувальній раді це питання піднімається. І тому я зараз прошу поставити на голосування на погоджувальній раді згідно частини 10 статті 73 наступні питання щодо включення до порядку денного. Перше. Це проєкт постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Законопроект зареєстрований лідерами трьох фракцій. Номер 2597 від 8 квітня 2015 року. Скажіть, будь ласка, скільки ще чекати, поки ви поставите? Рік вже пройшов, давайте другий піде. Совість є якась у цього парламенту і у всіх, хто за ним стоїть. Тому я прошу поставити на голосування. І я хочу подивитися, хто з голів фракцій буде проти включення до порядку денного створення такої тимчасової слідчої комісії. Це перше. Друге. Законопроект, який стосується внормування рентної плати на газ. Ну, це просто вже переходить всі межі. Ввели положення, де для приватних компаній, які видобувають газ, 29,14
відсотків рентна плата, а для державної компанії «Укргазвидобування» 50% сьогодні рентна плата. Якщо ви банкрутуєте під наступну чорну приватизацію компанію «Укргазвидобування», ви нам скажіть просто. А якщо ви її не банкрутуєте, то яке ви маєте право залишати ту саму ренту? Тому що, до речі, в тарифі, в ціні на газ для населення 52% сьогодні складають податки. Наприклад, в Великобританії для порівняння 4,6% в ціні на газ складають податки. Ви тарифи перетворили для податків людей, на людей. Ви просто наклали ще один податок. І крім того, ви потім використовуєте ці гроші на корупційні цілі. Тому я прошу другий законопроект, який я прошу поставити зараз на голосування. Це 4317 від 29.03.16 року, який також треба включати. І не треба, щоб були відговорки стосовно того, що комітети там не проведені. Комітети блокують це питання. Комітети, які належать Народному фронту і блоку Петра Порошенка. Якщо і далі будете блокувати, так скажіть про це людям в очі. А не просто тут базар починаєте про любов до людей. Тому це друге, що я прошу поставити зараз на голосування. Третє, законопроект 3216 від 5 жовтня 2015 року щодо прозорості формування взагалі тарифів на будь-що для людей. І в тому числі це внесення змін до закону про ринок газу, про спрямування населенню природного газу вітчизняного видобутку. Я не розумію, чому всі уряди, всі президенти, в тому числі злочинні, авторитарні і інші, віддавали українцям газ українського видобутку. І тільки Яценюк персонально, який буде за це ще відповідати перед законом, порушив цю абсолютно чітку норму закону – весь український газ віддавати українцям. А тепер Гройсман це продовжує так само успішно. Давайте один раз законодавчо це внормуємо. І останнє – законопроект 2832. Це якраз про встановлення нормативів і всього іншого, там, де у людей не встановлено лічильників. Я прошу зараз ці чотири законопроекти і проект постанови поставити отут на голосування на Погоджувальній раді, так як це передбачено регламентом. І хай люди подивляться в очі тим, хто буде проти цього голосувати. А якщо проголосують люди зараз тут на Погоджувальній раді, то треба зробити це публічним, хто голосував за, хто проти. І вівторок першими поставити ці законопроекти і проект постанови на голосування. І пусть люди також поіменно знають, хто голосував, хто ні. І те, що ви зараз рахуєте від блоку Петра Порошенка, скільки законопроєктів приймається щотижня, не рахуйте. Ви два роки приймаєте, вже тисячі законопроєктів прийняли, а люди живуть все гірше. І тому не кількісно треба виміряти це, а якісно. Сьогодні ваша політика непридатна для України. Або змінюйте політику, або хлопців і дівчат. Вибирайте що-небудь. Але зараз прошу поставити на голосування. Насправді є... Пане спікер, я, враховуючи, що у нас тут регламент уже полетів, да, там люди виступають по 10 хвилин і таке інше. А можна виступати за моїм дозволом? Називалось моє прізвище, я просто хочу взяти слово. Можна, коли я дам слово? Звичайно, я просто... Дуже вам дякую. Виключіть мікрофон, будь ласка. Обов'язково дам репліку. Шановні колеги, в нас справді є трудність з Погоджувальною радою. Наші європейські колеги, які проводили моніторинг, одну з перших рекомендацій, яку вони дали, знаєте яку? Робити непублічне засідання Погоджувальної ради. Не треба публічно. Пан Сергій, а можна договорити чи ні? Так, як? Отже, я думаю, можна... що публічність для людей дуже потрібна. А якщо ви ще приховаєте і Погоджувальну раду, для того, щоб люди нічого взагалі не чули, так навіщо тоді взагалі Верховна Рада? Давайте її розпустимо. Юлія Володимирівна, а ви коли говорили, вам була можливість докінчити? Ніхто вас не перебивав? Дякую вам і вибачаю, і прошу дослухати мою відповідь. І, власне, вони неформально називають нашу Погоджувальну раду Голлівудом, тому що вони трактують, наші європейські колеги, що Погоджувальна рада дійсно спрямована не на професійний розгляд питань, а більше на короткі брифінги перед камерами. І в тому дійсно є трудність. Шановні колеги, для того і є рекомендація, щоб ми змогли робити нашу роботу більш професійною. Я вам хочу наголосити, серед тих законопроєктів, Юлія Володимирівна, які ви назвали, то, що я по пам'яті бачу, як мінімум два, не мають висновку комітету. Можна до комітетів позитивно чи негативно відноситись. Це є пряма вимога закону. Місяць пройшов, і можна ставити без рішення комітету. Я ще раз спитаюсь в Юлії Володимирівні Тимошенко, в Сергія Власенка. Коли ви будете виступати, мені теж вас перебивати і говорити? Теж, так?
тоді я звернусь до колег, щоб ще з ваших виступів всі гуртом могли аплодувати або ще щось зробити. Будь ласка, ведіть себе коректно і майте елементарну повагу. Час, відведений для виступу, кожному, хто тут є, передбачається можливість висловити думку. Інакшої роботи не буде, бо інакше не буває роботи. Тут буде базар, а не будь-яка погоджена рада. І я не дозволю це зробити. Отже, ще раз хочу наголосити. Комітет, як би ми до нього не відносились, є базовою основою для вироблення законопроекту, де є представники усіх фракцій. І тільки після розгляду законопроекту ми можемо його виносити на порядок денної сесії. Ми робили винятки, Юлія Володимирівна, в тому числі, коли це було. Але без професійної оцінки ми не зможемо повноцінно розглядати законопроект. Тепер репліка Пашинський, репліка Князевич. Будь ласка, Сергій Пашинський. У нас кожен день на фронті гинуть люди, в той же час уже 2 місяці ми не фінансуємо оборонне замовлення. Я хочу звернутися до всіх борців з корупцією, захисників прав народу і всіх інших. Є рішення нашої фракції, рішення нашого комітету. В цьому балагані треба поставити крапку. І ми завтра зранку цю крапку поставимо. Це перше. Друге. Є закон 4057, який так був влучно відхилений профільним комітетом. Є зауваження Євросоюзу. Зараз буде внесений новий законопроект. І кошти Януковича ми зобов'язані конфіскувати. Хоч що-небудь давайте зробимо для цієї держави, а не тільки для самопіару, брехні і популізму. Хоч що-небудь. 10 мільярдів направимо на оборону, 30 мільярдів направимо на соціальні витрати. Оце буде наша з вами робота. А все інше – це піар, самолюбування і брехня. Дякую за увагу. Зараз я дам Русланові слово для репліки. І, Руслан, одну хвилинку. Шановні колеги, мене враження є, що свідомо є спроба максимально тут нас емоції підняти і перетворити Погоджувальну раду в якийсь базар. Я дуже наголошую, під час своїх виступів, будь ласка, щоб була професійна оцінка законопроєктів, коли назване прізвище, як і у Верховній Раді, я буду називати репліку. Було назване прізвище Руслана Князевича, будь ласка. Дякую, Андрій Ильич. Я послухаю вас і не буду вступати в дискусію емоційно. Скажу тільки одне, що насправді законопроект, про який сказав Єгор Соболєв, був зареєстрований тільки 18 березня, а 24 травня ми отримали висновок науково-експертного управління і домовились, в тому числі з першим заступником комітету в комітеті, розглянути його на наступному засіданні. Це засідання заплановане на середу, це якщо правда. Тепер з приводу хабарів суддя Конституційного суду. Ну, я не хочу коментувати те, що ви сказали з приводу голосування в парламенті. Але справжнім хабарем суддям Конституційного суду було те, що під час прийняття закону про люстрацію в останній момент ви вилучили суддю Конституційного суду з переліку осіб, на яких був поширений люстрація. Так само, як і уповноваженого з прав людини. Якщо буде потреба і необхідність прокоментувати, чому ви це зробили, я обов'язково це зроблю публічно колись. Дуже дякую. Я прошу репліку. Ви називали моє ім'я. Репліка хвилини Юлія Володимирівна, репліка Єгор, репліка Бурбак. Будь ласка. Значить, шановні колеги, я хочу поінформувати вас, що наша команда іде на цьому тижні в суд проти незаконного встановлення тарифів. І ми будемо всіми силами намагатися через суд скасувати. Але зараз я звертаюся до вас, пане Голово Верховної Ради. Я нагадую вам, що якщо 30 днів по регламенту не розглянути законопроект або проект постанови, то він виноситься в зал без рішення комітету. Якщо роками комітети профільні не розглядають безпосередньо ці питання, це означає, що вони просто свідомо блокуються. І я прошу зараз поставити, так як передбачено регламентом, на голосування по частині 10 статті 73 включення всіх законопроєктів і проєкту постанови по тарифам зараз в порядок денний наступного тижня, вірніше цього тижня Верховної Ради. Я прошу, щоб кожен проголосував або не проголосував. Це норма регламенту. Ігор Соболєв. Я особисто оприлюднюю всі деталі перемовин з тодішнім представником президента Порошенка в Верховній Раді України Русланом Князевичем. Зокрема, його прохання виключити від люстрації Сергія Льовочкіна і Миколу Азарова. Це раз. Два. Я хотів би додати важливі рішення, за які законопроект ти, Самопоміч, просить проголосувати цього тижня. Перше. Законопроект 4680 – це законопроект, який дозволяє Єгор, далі Єгор, працювати. Я свого дозволу. Якщо можна зупинитись, колеги. Якщо можна зупинитись, добре. Ми зараз почуємо, що
мене є велике прохання. Ми зараз обговорюємо порядок денний наступної сесії, Єгор. Ми зараз обговорюємо порядок денний. У мене дуже велике прохання обговорювати порядок денний на наступний тиждень сесії. Будь ласка, Максим Бурбак. Так, я можу продовжити. А ви маєте ще так, до порядку денного? Я якраз про порядок денний хотів сказати. Самопоміч дуже просить цього тижня проголосувати за законопроект 4680. Він дозволяє тим ОСББ, які ще не вибрали собі нових управителів. Я можу продовжувати? Ті ОСББ, які не змогли вибрати собі управителів, за законом втратять їх, якщо ми не ухвалимо цю поправку. Вона дозволяє тим управителям, які ще не переобрані, продовжити свою роботу в ОСББ і в кооперативах. Другий закон дуже важливий. 2188-1. Це законопроект, який встановлює додаткову відповідальність державних органів за махінації неплатоспроможних банків. Ви ж мали вже виступ з приводу порядку денного. Ви ж мали виступ. Ви щось не встигли договорити? Ви ж мали виступ від фракції, достатньо передбачений регламентом. Я повністю погоджуюся, власне кажучи, через постійні перекрикування репліки. Це репліка, це не виступ. Виступ вже був з того приводу, пане Ігоре, я перепрошую. Будь ласка, Максим. Дякую, Андрій Володимирович. Тут було згадано нашу фракцію. Я підтримую колег, які говорять, що треба припинити балаболіть в залі. І тому закликаю їх також допомогти нам врешті-решт відстояти позиції України у Стокгольмському арбітражі, куди «Нафтогаз» подав позов щодо проти російського «Газпрому» на суму понад 50 мільярдів доларів. І розказати, як було підписано контракти, і допомогти Україні виграти цей суд. Дякую. Дякую. Зараз представник президента України у Верховній Раді Герасимов Артур Володимирович. Шановний пане Голово, шановні лідери фракцій, шановні колеги. 3 червня 2016 року президентом України... Я надаю слово Юлії Володимировні. Будь ласка, ведіть себе стриманіше. В Конституції внесено на розгляд парламенту подання про звільнення з посади у зв'язку із закінченням строку повноважень членів Центральної виборчої комісії, проєкт постанови реєстраційний номер 4789, та про призначення на посаду нових членів ЦВК, проєкт постанови реєстраційний номер 4790. Тепер рішення за парламентом. Впродовж поточного пленарного тижня потребують розгляди внесений главою держави ратифікаційний законопроект номер 2084, та пропозиції президента України до законів України про внесення змін до закону України про державне оборонне зумовлення, реєстраційний номер 2090А, він сьогодні вже згадувався, а також про внесення змін до закону України про житлово-комунальні послуги щодо нарахування субсидій пенсіонерам та інвалідам, реєстраційний номер 2576. Також необхідно розглянути ряд законодавчих ініціатив глави держави, які є складовою умов співпраці з Міжнародним валютним фондом, а саме – законопроект реєстраційний номер 3768 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження системи автоматизованого арешту коштів у цивільному та господарському судочинстві та проект закону реєстраційний номер 2413А про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо консолідації функцій із державного регулювання ринків фінансових послуг. Також, шановні колеги, хочу наголосити на необхідності розгляду на цьому тижні важливих законопроєктів. 2966-д про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, спрямованого на забезпечення виконання умов для отримання другого траншу макрофінансової допомоги від ЄС у розмірі 600 мільйонів євро, яким пропонується визначити порядок формування, правовий статус та організацію діяльності зазначеного органу у відповідності до стандартів ЄС. Зазначений законопроект включено до проєкту розкладу, проте його необхідно перемістити для того, щоб розглянути одним із перших. Та законопроект реєстраційний номер 4680, яким унормовується питання надання послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій виконавцями цих послуг до моменту визначення за результатами конкурсу відповідних управителів. Ми також підтримуємо цей законопроект.
Крім того, з огляду на необхідність врегулювання окремих питань проходження державної служби, потребують розгляду законопроекти реєстраційні номери 4370, 4370-1 та 4526. Крім того, слід підтримати позицію уряду щодо необхідності розгляду інших проєктів законів, які спрямовані на співпрацю з Міжнародним валютним фондом. І хотів би наголосити, що досі не вирішено проблему визначення чіткої процедури об'єднання фондів соціального страхування і завершення процедури їх реорганізації та узгодження окремих норм законодавства у зазначеній сфері. На вирішення вказового питання спрямований законопроект реєстраційний номер 4781, який також потребує розгляду. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, перший віце-прем'єр-міністр України Кубів Степан Іванович. Ви будете на голосування ставити по моєму проханню законопроекти? Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати, ви знаєте, для того, щоб ми зробили якісну справу або закінчену роботу, або закінчені обіцянки, ми повинні бути єдині, як Верховна Рада, Президент і уряд. І розуміючи ситуацію, яка взагалі відбувається в парламенті, розуміючи ситуацію, яка відбувається в суспільстві, я би сказав слова ще раз в цій залі, коли я говорив депутатам блаженнішого Любомира Гузара, є дві категорії людей – хто любить Україну і тих, хто не любить Україну. Я буду якраз говорити тезу для тих людей, які люблять Україну. Перш за все, хочу подякувати за роботу парламенту минулого пленарного тижня. Хочу сказати також, що цей тиждень і ще два спарених тижні повинні закрити всі основні проблеми, реформи або зміни, які ми повинні прийняти у Верховній Раді. Розвиток відносин з стратегічними партнерами, в тому числі і з громадами, ставить сьогодні нові завдання, нові виклики, які були відображені в операційній програмі уряду і програмі уряду, яку затвердила наша Верховна Рада. Залучення інвестицій і захист прав інтелектуальної власності – це те, що було прийнято минулого тижня на засіданні уряду, в тому числі, де чітко накреслена дорожня карта, яка говорить про конкретні кроки, які ми повинні робити щодо покращення принципу ефективного урядування, прозорості. І хочу сказати, що ту одну з обіцянок, яку ми обіцяли, і починаємо ми з Міністерства економрозвитку, що всі запити та звернення народних депутатів будуть публікуватися на сайті нашого міністерства. Ми побачимо проблему, ми побачимо оцінку і ми побачимо відповідь. Я думаю, що саме якраз про інформованість, про яку говорив сьогодні шановний Андрій Володимирович, щодо реформування парламенту, який ми теж в законодавчому рівні будемо підтримувати, це пов'язить і посилить відповідальність уряду і парламенту. Разом з тим хочу сказати, що цього тижня і наступного не буду повторяти, що говорив представник президента, а хочу сказати, що уряд бачить пріоритетом головну ініціативу – це посилення обороноздатності країни, і це законопроект про конфіскацію, який повинен бути проголосований. Зростання економіки і дерегуляція – це сьогодні цей крок, який повинен продовжуватися в практичній площині. І практична площина – презентація ProZorro, а з 1.08 постійно повинні всі закупівлі державні проходити через механізм ProZorro, економить для держави 50 мільярдів гривень. Захист інтелектуальної власності, де отримали ми на урядовому комітеті великий супротив, і концентрація Кабінету міністрів на продовження високодохідних аспектах інтелектуального капіталу має велику перспективу України. Дотримання домовленості між Україною та міжнародними партнерами – говорить про стабільну роботу, яка має консенсус з Верховною Радою і з Президентом України. Ми чітко показали голосуванням про суддівську реформу, що 335 голосів – це боротьба з корупцією. Нехай будуть зміни в перспективі в операційній роботі, але це стратегія, яка не була прийнята 12 років України. Президент України, уряд і Верховна Рада чітко показали єдність в тих законах, які важливі для наших громадян.
це в економічному розвитку дерегуляції, це законопроекти лібералізації безвізового режиму, і хочу згадати законопроект 3224 щодо законів, підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Я мав зустріч з паном Данченком, де погоджені на друге читання повністю даний законопроект. Законопроекти президента і законопроекти уряду, які внесені в порядок денний, ми підтримуємо. Разом з тим виконання зобов'язань перед міжнародними фінансовими організаціями, а один із законопроєктів – це 3555 про фінансову реструктуризацію. Разом з тим законопроєкти щодо макрофінансової допомоги і лібералізації безвізового режиму сьогодні говорять про те, що ми можемо разом з вами розв'язати. Щодо запитання по «Укргазвидобуванню», я хочу нагадати всім, що «Укргазвидобування» повинно чітко виконувати основну функцію і збільшити газовидобування, яке було ще... Будь ласка, 30 секунд. 65... Хвилину. 65 мільярдів кубометрів, а для споживання в цілому на сьогодні необхідно 33. Ми чітко, уряд, при підтримці парламенту, де ми отримали відповідне підтримання у законопроектах, продовжить прозорість і збільшення видобування українського газу. Це дозволить сьогодні стабілізувати і правильно сформувати цінову політику. Ми також за відкриті, прозорі дискусії, площадки і не лобіювання. Я дякую кожному з вас, дякую, колеги, за співпрацю, і цих три тижні ще важливі для нас. Дякую, Андрій Володимирович. Дякую вам. Юлія Володимирівна, я щойно отримав висновок. 32.16. Висновок відсутній. Це комітет Домбровського. Так уже більше 30 днів прийшло. 25.97. Висновок відсутній. Це комітет Пинзеника. І 43.17. Висновок відсутній. Я можу... Юлія Володимирівна, я зараз буде надано слово головам комітетів. Репліку. Ви назвали моє ім'я, я прошу репліку. Можна мені продовжити? Репліку дайте мені. Можна мені продовжити? Да, будь ласка. Дякую вам. Отже, зараз в нас виступи від голів комітетів. Я думаю, що в нас є шанс дійти до голів комітетів, які відіграють певну роль і значення, також в роботі комітету. Я хотів би, щоб під час своїх виступів ці комітети, які були названі, прокоментували, що немає висновків. Хочу наголосити, що не підготоване рішення, коли люди, які стоять в залі, поняття не мають, про який законопроект йдеться, ставити на голосування не буду. Зараз ми перейдемо після репліки Юлії Володимирівни до виступів від голів комітетів. Будь ласка, Юлія Володимирівна. Я хочу нагадати, що три комітети, які мусили розглянути вчасно законопроекти, очолюються представниками Народного фронту. І самий головний комітет, який насправді мусив розглянути постанову про створення тимчасової комісії, про з'ясування незаконності і необґрунтованості встановлення тарифів, це якраз пан Пінзеник від Народного фронту. Це не Віктор Пінзеник, а інший Пінзеник, який вже практично рік блокує це питання. Рік блокує це питання. І я прошу вас звернути на це увагу, що в регламенті зазначено, що якщо 30 днів комітет не розглядає відповідний законопроект або проект постанови, то в зал виноситься без розгляду комітету. Крім того, один з законопроєктів, той, що стосується встановлення нормальної рентної плати для державного підприємства на рівні з приватними газовидобуваючими компаніями, це якраз комітет з питань податків, це Южаніна, пані Южаніна. Теж блокується і не розглядається. Саме тому я просила би зараз поставити на голосування внесення завтра для розгляду Верховну Раду, і хай кожен проголосує. Ми можемо сьогодні без рішення комітету виносити, тому що 30 днів на розгляд комітету вже пройшло. Якщо так будуть в штучному порядку блокуватися і саботуватися важливі законопроекти, то навіщо тоді Верховна Рада, коли один керівник комітету по дорученню вищих посадових осіб держави може заблокувати і саботувати розгляд питання. Як тоді в Верховній Раді працювати? Дякую. Бакуменко Олександр Борисович, Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин. Будь ласка. Шановний пане Голово, шановні колеги, думаю, зараз перейти до більш детальних
то, що касається бізнесу. Перш за все... Андрій Володимирович, якщо ви ставите на голосування питання, ми тут будемо. Якщо ні... Ні, не ставлю. Не ставлю на голосування. Дякую, я повідомив, не ставлю на голосування. Будь ласка. Шановний пане Голово, шановні колеги, перш за все хочу подякувати вас особисто, що враховано пропозицію Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин і провідних національних асоціацій та товаровиробників щодо розгляду блоку аграрних законів у четвер 16 червня. Як показує практика, блочний розгляд запропонованих законопроєктів по галузям, податкове законодавство, наука, медицина, енергетика, промисловість, які подають на розгляд профільні комітети, є найбільш оптимальним і дозволяє організувати ефективну роботу Верховної Ради України. І хочу звернути вашу увагу ще до законопроєкту 4355. Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з управління земельними ресурсами та посилення державного контролю за використанням і охороною земель, який на даний час узгоджується з усіми міністерствами та відомствами і буде готовий для внесення на розгляд у сесійну залу наступного пленарного тижня. Дякую за увагу. Дякую вам. Будь ласка, Мельченко Василь Васильович. Шановні колеги, всі питання, які до порядку денного пропонується, комітетом розглянуті, прийняті відповідні рішення, то я сподіваюся і бажаю всім нам продуктивної роботи в залі парламенту. Дякую. Дирів Анатолій Борисович. Хто далі? Далі, будь ласка. Шановні колеги, шановні головуючі, щодо проєкту закону, реєстраційний 4696, про внесення змін до регламенту Верховної Ради України щодо реалізації окремих положень пунктів 3, 4, 5, 8, 11, а також пункту 10 рекомендацій місії Європейського парламенту з оцінки потреб, що розроблені з метою підвищення якості українського парламентаризму та викладені у доповіді та дорожній карті щодо внутрішньої реформи та підвищення інституційної спроможності Верховної Ради України. Запропоновані в законопроєкті зміни до статей 91, 2, 3, 4 про регламент ВРУ, а також нова стаття 91.1, якою пропонується доповнити закон України про регламент Верховної Ради України, викликають певне застереження. На нашу думку, ці зміни не лише не вирішують проблему щодо підвищення якості законопроєктів, що подаються до Верховної Ради, але також не враховують належним чином пропозиції, що містяться в рекомендаціях номер 3 та 32 доповіді щодо внутрішньої реформи та підвищення інституційної спроможності Верховної Ради України, підготовлену місією Кокса, пана Кокса. Після розгляду на засіданні Комітету європейської інтеграції відповідні зауваження та пропозиції будуть направлені до врахування суб'єкту законодавчої ініціативи. Також необхідно зазначити, що з метою удосконалення положень регламенту Верховної Ради України щодо внесення та розгляду законопроєктів в частині забезпечення здійснення оцінки їх відповідальності міжнародно-правовим зобов'язанням України щодо європейської інтеграції, було розроблено законопроект 2046А від 9.06.15 про внесення змін до закону України про регламент Верховної Ради України щодо удосконалення механізму наближення законодавства України до права ЄС, поданий народними депутатами України Сироїд, Геращенко, Сотник, Найєм, Юринець, Артеменко, Іонову та Бурбаком, які розглянуті головним комітетом та рекомендовано для прийняття за основу. Прошу внести порядок денний. Дякую. Дякую вам. Пане Олександре, ви ще будете виступати, так? Будь ласка, обов'язково. Дуже коротко. Шановні колеги, у вівторок буде розглядатись нарешті базовий закон про освіту. Це закон, на які буде далі йти закони про дошкільну освіту, про загальну середню освіту і так далі, профтехосвіту і таке інше. Тому я прошу, щоб цей законопроект ми розглядали по повній процедурі. Це дуже важливий законопроект, який всі сфери. І ще, і після цього буде розглядати законопроект 2280 про НАЗЯВА. Це Національне агентство з якості освіти. Шановні колеги, це ми повинні розблокувати роботу Національного агентства, і тому цей законопроект дуже важливо розглянути. Всі зараз, частина законопроєктів, які ми розглядаємо, на жаль, йдуть від того, що вже рік як пройшов, ми до цих пір не розблокували роботу цього Національного агентства. Тому прошу ці законопроекти, щоб ми розглянули. Дякую. Дякую вам. Данченко Олександр. Доброго дня, шановний пане Голово, шановні колеги.
По-перше, я дуже дякую за те, що дуже у стислі терміни розглянули законопроєкт і підготували до другого читання номер 3719 про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України. Це стосовно додаткового і серйозного захисту IT-предприятий. Він стоїть у нас на вівторок і він там в проходному списку. Я дуже дякую за це. Ця галузь буде. І прошу всіх підтримати цей законопроект. Він є дуже важливим для того, щоб припинити це свавілля по відношенню до IT-компанії, IT-галузі. Друге, Андрій Володимирович, я дуже прошу наш комітет, ми тут дуже багато кажемо, що 1000 законопроєктів було прийнято. Ми сконцентрувалися на 5 законопроєктах, які повністю змінюють галузь інформаційно-комунікаційних технологій в Україні. Один з таких законопроєктів – це законопроєкт про електронні комунікації. Без його прийняття ми не зможемо в першому кварталі 2017 року рухатися до 4G, 5G. А я нагадую, що тільки минулого року від ліцензії 3G держава отримала 12... Номер законопроекту, будь ласка. 3549-1. Він визначений президентом як першочерговий. Він стоїть просто в кінці четверга, в самому кінці. Він... його можна на вівторок поставити разом з цими законопроектами, бо він стоїть просто в кінці. В самому кінці. Я дуже прошу його поставити, наприклад, у вівторок, у першій половині разом з іншими айтішними законопроектами. Він погоджений з усіма фракціями. Є питання такі ж самі, як по НКРІКП по призначенню, але до другого читання ми їх приведемо. Але в першому читанні я дуже прошу прийняти цей законопроект, бо це фундаментальний законопроект. Це індустріалізація держави і крок до майбутнього. Я дуже прошу. Дякую. Дякую вам. Олі Богомолець, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Я би хотіла повернутися до слів пана Пашинського, який він сказав, що кожного дня в Україні гинуть люди. Притому Генштаб сповіщає, що загиблих немає. Тому, Андрію Володимировичу, я звертаюся до вас зараз з проханням для того, щоб унеможливити будь-які зловживання. Якщо у нас є загиблі, Генштаб має надавати правдиву інформацію про наших загиблих. Я би просила все ж таки, щоб завтра засідання Верховної Ради, таку постанову ми вже зареєстрували, щоб засідання Верховної Ради ми почали з хвилини мовчання і вшанування пам'яті загиблих. Наступне. Прошу внести до порядку денного законопроект 4449, який визнано Конституційним судом, який порушує права громадян України. Власне, цим законопроектом ми вирішуємо цю проблему 4449, щодо надання психіатричної допомоги, який вже давно чекає на внесення в порядок денний. Прошу це зробити якомога скоріше, бо рішення Конституційного суду є. Також є прохання внести для розгляду у першому читанні проєкт закону 1242. І також законопроекти 4329, 4157, 4491, 4533 – для включення до порядку денного, а також законопроекти, підготовлені комітетом до розгляду у першому читанні 4036, 2820, 2018А, 1483 доопрацьований і 1193. І є також у нас три законопроекти, підготовлені вже комітетом до другого читання, це 1164, 1332, 1516. Прошу всіх вас, колеги, звернути увагу на важливість необхідності розгляду законопроєктів, які стосуються сфери охорони здоров'я. Бо якщо ми при наявності 26 мільйонів хворих людей і лише 17 мільйонів працеспроб... Будь ласка, 30 секунд. Якщо ми зараз не звернемо увагу на зміни якісні і кількісні в системі охорони здоров'я, то у нас буде дуже мало громадян, які зможуть платити податки. Враховуючи, що майже 6 мільйонів вже працюють за кордоном, а кількість соціально незахищених внаслідок війни і інвалідизації в Україні зростає. Дякую. Дякую, Оля. Я все-таки відповім на цю вашу ідею. Я знаю, вона зареєстрована як постанова про оголошення кожного ранку загиблих. Я коли був секретарем Ради національної безпеки і оборони, одна з найбільших наших труднощів була – це хаотична і невпорядкована інформація, особливо та, яка стосується наших загиблих. Тому кожного ранку я збирав усіх керівників відомств
для того, щоб ми могли звести ці дані. І тільки близько обіду ми доходили до одного показника, який ми могли оголосити державі Україна. І це було спеціальне відомство при РНБО, яке, власне, тим займалося. І я тут переконаний, не може бути з того приводу іншого, більш правдивого джерела, аніж передбачене Генштабом і органами влади безпеки, особливо, що стосується загиблих. Я думаю, ми повинні орієнтуватись на цей центр і повинні тільки звідти брати інформацію, бо найбільше, що може бути некоректне, це коли з найвищої трибуни України буде звучати необ'єктивна дані стосовно загиблих наших хлопців. Будь ласка, пані Южаніна, Ніна Петрівна. Хочу звернутися до керівників депутатських фракцій. Ви майже всі говорили про те, що необхідно розглядати зміни до податкового законодавства, з чим пов'язана і економічна ситуація в нашій країні. Хочу вам повідомити, що весь минулий тиждень я як голова комітету працювала з новим урядом, з представниками Кабінету міністрів і Міністерства фінансів в плані того, що ми якраз наблизилися до розгляду тих змін, які ми з вами пропонували минулого року, саме законопроект 3357. Ми зараз розбираємо кожний пункт, знаходимо порозуміння в більшості. І єдине, що стосується зниження ставок на податки, то я так вбачаю, що в цьому році цього зробити уряд не зможе. Все решту дуже важливих для нас змін, я думаю, що буде відбуватися, і саме зараз точиться ця робота навколо наших пропозицій. Ще голови депутатських фракцій, я прошу, не використовуйте не підтверджені ніким цифри щодо виводу в офшор цифр. Пане Віктору, мені неприємно чути з великою повагою до вас, що ви орієнтуєтеся в всіх показниках. Зараз працювала цілий місяць робоча група про створення законопроєктів, пов'язаних з офшор чорною проблемою, на яку, шановні народні депутати, приходили дуже в'яло. 3-4 колеги на засіданні, при тому, як експерти і представники бізнесу присутні, 80-100 чоловік. Саме їх це цікавить питання, саме з ними ми напрацьовуємо зміни. Тому я прошу, якщо ви не долучаєтесь до роботи таких робочих груп, то тоді не говоріть неправду тут, на всю країну. Дякую за увагу, і ми працюємо над податковою реформою саме зараз. Я думаю, що в цьому році відбудуться значні зміни. Дякую вам. Вона не згадувала вас, мені здається. До вас дійде черга. Руслан Князевич, будь ласка. Дякую, Андрій Володимирович. Від імені комітету хочу сказати, що ми повністю підтримуємо необхідність розгляду в четвер першими питаннями постанову про звільнення і про призначення членів Центральної виборчої комісії. Зі свого боку, в середу у нас буде розширене засідання комітету з цього приводу, де будуть запрошені всі претенденти на зазначені посади. І всі бажаючі народні депутати, будь ласка, зголошуйтесь. Ми відкриті для того, щоб разом з громадськістю дати, мені здається, досить таку серйозну фахову оцінку професійної спроможності кандидатів на ці посади. Зі свого боку, шановний Андрій Володимирович, звертаємося до вас з проханням, оскільки низка фракцій висловила бажання зустрітися з претендентами на посади, організувати графік для того, щоб відповідно претенденти мали можливість, вважаючи на те, що це люди, як правило, які працюють на інших посадах, взяти участь в роботі засідань фракції протягом наступних 2 днів, для того, щоб зняти всі, скажімо, недомовки, оскільки, ви знаєте, зараз лунає якась неперевірна інформація, начебто про те, що без відома фракції, без відома громадськості хочеться втаємничено розглядати це питання, оскільки це не передбачено ні регламентом, ні нашим з вами бажанням, я би просив більш чіткіше відрегулювати графік проходження фракцій претендентами. Друге питання, яке треба було підняти, це питання звільнення і обрання суддів. Андрій Володимирович, ми теж домовлялися минулого разу, коли розглядалася Конституція, що ми на цьому тижні це питання обов'язково розглянемо, однак його немає. Разом з тим, вважаємо, що дуже в далекі ящики відкладати не можна, оскільки ціла низка нагальних звільнень і обрань вже давно назріла в стінах парламенту. І останнє, з приводу законопроєктів, які на цьому тижні є, які стосуються внесення змін до закону про статус суддів і судочинство чинної редакції. Так як ми прийняли нову редакцію, яка вступить в силу, сподіваюся, після того, якщо ми відповідну постанову розглянемо парламентом і ви підпишете через 3 місяці, сенсу вносити зміни в чинну редакцію закону про судоустрій, як це передбачено низкою законопроєктів, які є на розгляді цього тижня, недоцільно. Дякую.
Дякую. З вашого дозволу хотів би з вами порадитися. Почекайте, пане Павло. По суддях, пане Руслан, я вам скажу, я до вас так вперто дозвонювався четвер і п'ятницю, всіма засобами, і не зміг дозвонитись, бо, власне, вони стояли в порядку денному на вівторок. Якщо це питання є готове, давайте його поставимо. Просто там є і судді. Є в тому потреба поставити? Можна я? Справа в тім, що там є низка суддів, ми домовилися провести відповідну нараду. Сьогодні така нарада планується в комітеті. Я думаю, що за результатами цієї наради буде розуміння, і я не бачу жодних перешкод для того, щоб ми на цьому тижні цей процес розпочали. У нас ще є, в принципі, час до того часу, поки не буде Конституція змін. Але було би бажано, щоб ми хоча б поетапно могли рухатись. Дякую. Ключове питання, чи є з того приводу єдність поглядів наших фракцій? Якщо є єдність, там у вівторок і розглядаємо. Ємець, 30 секунд, будь ласка. Дякую. Якщо дозволите, дійсно питання актуальне, і ці списки цих суддів, вони півроку знаходяться, принаймні я своїй фракції ці списки дав для ознайомлення і зауважень. Сподіваюсь, представники інших фракцій тут присутні це теж зробили, як ми і проговорювали на комітеті, бо питання надзвичайно актуальне. Ті зміни до законодавства, які ми прийняли, вони створять певний вакуум, який зараз треба буде нам терміново закривати. І дозвольте, щоб два рази, як то кажуть, слово не брати. Дійсно, ми проговорили на те, що в цю середу у нас на засіданні комітету буде розглянуте питання, по ньому вже висновок ГНЕУ, змін до закону про очищення влади, доопрацьований на висновки Венеційської комісії, тому є прохання поставити його в порядок денний, можливо, на четвер. Дякую. Якщо переглянемо, якщо є висновок комітету, тоді, Руслан, значить, ми можемо поставити суддів на вівторок, так? Андрій Ильич, я особисто не маю жодних застережень. Якщо у фракції не змінилась позиція, то ми можемо це робити чим швидше. Тому я питаюся у всіх, ми можемо поставити вівторок. Якщо немає ніяких заперечень, ставимо вівторок. В четвер по ЦВК. Шановні колеги, я хотів би звернутися тут і до представників фракції. Ну, бо в нас спочатку йдуть гострі вимоги, давайте ЦВК, а потім ЦВК є, вже про то ніхто не згадують. Появляється інша вимога негайно. І потім знов негайно. Давайте, колеги, ми попросив Народний фронт перенести до четверга. Перенесли до четверга, і в тому є велика логіка, тому що комітет є тим майданчиком, на основі якого має відбутись і обговорення, і знайомство з членами ЦВК. І мають бути також і зустрічі, хто має бажання, з фракціями представників ЦВК. Але буде найдурніше, коли ми вийдемо в зал з рішенням неузгодженим. Ми попередніх членів ЦВК відправимо, закінчимо їхні повноваження, а нових не оберемо. То я просив би, щоб на базі комітету, і я долучуся максимально, пане Руслан, до того процесу, ми максимально змодерували цей процес, щоб ми могли собі зорієнтуватися, чи ми в четвер готові до рішення, чи ні. Якщо в четвер, наголошу ще раз, ми тільки відхилимо, але не оберемо, ми заблокуємо роботу Центральної виборчої комісії. Нам необхідно за ці дні провести дуже активну роботу, щоб ми змогли знати, принаймні, чи в нас є рішення, чи нема рішення. І прошу всіх голів фракцій максимально взяти участь в цій роботі. Дякую. Будь ласка, Павло Петренко. Пинзеник, перепрошую, Пинзеник. Шановні колеги, доброго дня. Змушений відреагувати коротко на заяви колег з фракції «Батьківщини» щодо спеціальної проєкту постанови про створення ТСК з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Питання про проєкт постанови відповідно було розглянуто комітетом з питань регламенту ще 15 травня 2015 року минулого, тобто більш ніж рік тому назад. І було звернення до авторів відповідного проєкту постанови, одним із яких є і лідер фракції «Батьківщини», про те, щоб усунути недоліки, які недоліки цієї постанови, які унеможливлюють її розгляд у залі Верховної, на нашу думку, унеможливлюють розгляд її в залі Верховної Ради України. Зокрема, йдеться про недотримання принципу пропорційного представництва депутатських фракцій у складі комісії. Крім того, є такі елементарні питання. До складу комісії пропонується включити народного депутата Насалика, який наразі народним депутатом вже не є. Пропонується включити народного депутата Добродомова від фракції БПП, який членом відповідної фракції вже не є, і так далі. Тобто більше ніж рік ці недоліки не усуваються. Тим не менше, з відчуття глибокої поваги до авторів відповідної постанови, ми не пропонуємо повернути її без розгляду автора ініціативи. Все-таки пропонуємо її допрацювати і, можливо, після цього розглянути в залі. І наступне питання. Ми перед засіданням Погоджувальної ради провели невелику нараду з апаратом Верховної Ради, з нашими колегами з Комітету з питань свободи слова, і пропонуємо на цьому пленарному тижні розглянути
проект постанови 4009 про вихід Верховної Ради України із засновників журналу «Віче». Ми вважаємо, що це питання готове до розгляду. Дякую. Дякую вам і дякую за роз'яснення. Це ви роз'яснили 2597, так? Павло, це ви давали пояснення з 2597, так? 2597. Що ви дали авторам доопрацювати? Автори не допрацювали, але вимагають далі ставити на порядок. Так, ми вже двічі зверталися, і проект постанови не повернутий, він розглядається в комітеті. Оце, колеги, нас агітували зараз негайно голосувати за ці речі, щоб Домбровського в тимчасову слідчу місію обрати. Це що означає, коли намагаються переламати Погоджувальну раду під якісь свої політичні просто інтереси? Голова комітету дав, мені здається, усім зрозумілі роз'яснення, які поставили все на свої місця. І ви, напевно, згодні з тим, що безглуздям було би ставити на голосування такий проект постанови. Дякую вам. Будь ласка, Палатний. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, ми на минулому тижні відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Прийняли за основу дуже важливий законопроект та проголосували рішення щодо проведення парламентських слухань. Але ж є ще багато дуже важливих законопроєктів, що стосовно захисту дітей, до яких, на жаль, черга не дійшла. Вже 2,5 місяці, як ми обговорили, законопроєкт номер 2305А-1. Це законопроєктом пропонується відновити пільги на оплату комунальних послуг всім багатодітним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу, незалежно від рівня їх доходів. Це дуже важливий законопроєкт, який комітет пропонує прийняти за основу. Ми розуміємо, що для потреб дітей потрібні гроші. Ми розуміємо, що для Міністерства фінансів це не дуже є добре, тобто кожну копійку вони економлять в такий тяжкий час. Але ж ми пропонуємо, наш комітет, прийняти цей законопроєкт, який був обговорений 30 березня за основу, доопрацювати з Міністерством фінансів його до другого читання і прийняти його в цілому. Це дуже важливий законопроєкт. Шановні колеги, ще я прошу також затвердити на цьому тижні рекомендації двох парламентських слухань. Це 4709 та 4782. Прошу підтримати всі фракції ці рекомендації. Я думаю, що там обговорення багато часу не потрібно буде. І я буду дуже вдячний вам, Андрій Володимирович, що ви поставите так, як було на минулому тижні, у середу в перші два питання. І ми одностайно всією Верховною Радою проголосуємо ці питання. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Сергій Вікторович Рибалка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, сьогодні мій колега, представник президента в парламенті, перший віце-прем'єр, казали про ряд законопроєктів, які дійсно потребують стосовно фінансового сектору. Саме тому Комітет з питань фінансової політики і банківської діяльності звертається до вас з проханням визначити ранкове пленарне засідання парламенту у четвер 16 січня тематичним і присвяченим реформі фінансового сектору. Комітет запропонував 9 законопроєктів, з яких 6 до другого читання. Проте у план на цей тиждень включено лише 2 проєкти у другому читанні, а 2 інших у першому читанні стоять 27-м і 28-м у списку. Отже, домовленість про розгляд повноцінного блоку фінансових питань, на жаль, не реалізована. Це навіть не фінансова година, а не фінансовий день взагалі. Звертаю вашу увагу, що комітет підготував до другого читання такі важливі законопроекти, як, наприклад, про споживче кредитування 2455 та щодо удосконалення захисту прав споживачів фінансових послуг номер 2356-Д. Прошу включити їх до порядку денного на 16 червня відразу після законопроекту про фінансову реструктуризацію 3555. Крім того, на вівторок стоять до включення в порядок денний проект закону України щодо стимулювання кредитування 4529. Я прошу долучити його до фінансового блоку на четверг. Це дозволить реалізувати питання взаємодії кредиторів та позичальників комплексно та системно. Окрім того, у черговий раз наполягаю, треба негайно призначити членів Ради Національного банку України. Нагадую, це постанови 4323 та 4324. Про які реформи можна нам казати, коли влада 10 місяців не виконує Конституцію та закон України? Мені кажеться, що це питання потрібно нам вирішити як можна найшвидше. Дякую, Андрій Володимирович.
Дякую вам, будь ласка, Лапін Ігор Олександрович, потім пан Ярослав. Шановні колеги, я постараюсь займати багато часу, але хочу наголосити на тому, що сьогодні Фондом держмайна було виставлено умови проведення аукціону по приватизації Одеського припортового заводу. Я лише хочу звернути вашу увагу на те, що, по суті, в даних умовах немає жодних моментів, які б вказували б на інноваційно-інвестиційні діяльності підприємства взагалі і щодо майбутнього покупця, який мав би вирішувати ці питання. Крім того, в умовах ОПЗ відсутні будь-які вимоги щодо доступу учасників до дешевого ресурсу природнього газу. Доповнює занепокоєння суспільства те, що може бути відбутися просто адресна приватизація. І тому я би звертав би увагу всіх колег на цю проблематику. Знову ж таки, Фондом держмайна не врегульовані питання щодо повідомлення по відношенню до сумнівного боргу перед паном Фірташем, що становить 45% фактичної вартості даного заводу. Мені також не зрозуміла позиція антимонопольного комітету, який ніяк не висловився щодо включення-виключення ОПЗ з переліку монополістів, а це в подальшому може призвести до судових позовів проти потенційного покупця. Тому я просто хотів би звернути увагу на це, і я думаю, що на засіданні уряду, тут представник уряду є, це питання було б непогано, якби хоча б нам висвітлили уряд, як він це бачить, і представник Фонду держмайна, зокрема пан Білогус. До речі, рішення з цього приводу комісії по приватизації було відповіді, і не було до сих пір враховано позиції комісії в цих питаннях. Тому я би просив представника уряду все-таки підготуватися до п'ятниці з цього приводу. Конкурс вже оголошений. Дякую. Дякую, Ярослав Дубневич. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, народні депутати, від імені комітету прошу підтримати щодо включення в порядок денний важливих законопроєктів 4660 та 4660-1 щодо вагового контролю, які будуть розглядатися щодо включення в вівторок, а також прошу підтримати законопроект 2475А, який стоїть в порядку денному на вівторок в першому читанні щодо закону про внутрішній водний транспорт. А також, шановні колеги, минулого засідання транспортного комітету 2 червня був присутній у нас на транспортному комітеті новообраний голова ПАТ «Укрзалізниці» Войцех Бальчун, який чітко, конкретно розповів програму дій щодо розвитку ПАТ «Укрзалізниці». І на комітеті ми розглянули питання і напрацювали подальші дії щодо співпраці в реформуванні «Укрзалізниці». Тут звучало не раз питання навіть сьогодні щодо діяльності «Укрзалізниці», то я хочу повідомити колег народних депутатів, що попереднім керівник, виконуючий обов'язки, Кравцов Євгеній Павлович разом з керівником фінансового департаменту Бужором з незрозумілих причин закумулювали на рахунках «Укрзалізниці» більше 5 мільярдів гривень, які на сьогоднішній день не використовуються щодо інноваційних програм «Укрзалізниці», не проводяться ремонтні роботи. Заводи і контракти, які заключила «Укрзалізниця», протерміновуються, що призводить до виставляння штрафних санкцій на «Укрзалізницю». Ми надіюємося, що новий керівник Войцех Бальчун розбереться з тим питанням, і звертаюсь до Міністерства соціальної політики щодо швидкого вирішення питання надання права на праці трьом членам правління, нерезидентам України, документи, які подані в Міністерство соціальної політики, щоб правління в швидкому часі було в повному складі. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Пташник. Чи Галасюк? Галасюк. Пане Вікторе, я хочу перепроситися, що надав вам репліку. Просто в залі дуже вже емоції розпалювались. І тому я прошу вибачити і прошу слова. Дякую, шановний Андрій Володимирович. Я спершу хотів би прокоментувати репліку шановної Ніни Петрівни, бо вона ставить під сумнів ті дані, які були озвучені. Я хочу сказати, що це не мої дані, це дані міжнародних досліджень. Так, в офшори та низькоподаткові юрисдикції з України в середньому на рік виводиться від 8 мільярдів доларів США, це дані Tax Justice Network, до 11,5 мільярдів доларів США, це дані Global Financial Integrity, дослідження, яке називається Illicit Financial Flows from Developing Countries
2015. Тобто це є міжнародна статистика, її не можна ігнорувати. З нею треба працювати і треба створювати такі інвестиційно привабливі умови всередині країни, щоб ми не обговорювали проблеми офшорів, а щоб ми обговорювали перспективи розвитку вітчизняної промисловості. І в цьому контексті я хотів би від комітету наголосити на декількох надзвичайно важливих законопроектах. Шановний Андрій Володимирович, прошу поставити на вівторок, як невідкладні, два законопроекти. 3872 – це про призупинення на 2 роки індексації нормативної грошової оцінки землі, для того, щоб ми зберегли виробничий потенціал, не втратили промисловість. Бо поки дійде до розвитку, ми вже не матимемо залишків української промисловості. Та 4130 – про реструктуризацію заборгованості Південмаша в Дніпрі, для того, щоб, по суті, ми зберегли це стратегічне підприємство, зберегли український космос. Окрім того, хочу наголосити на надзвичайній важливості двох законопроєктів. 4549 – це про енергосервісні контракти, які дозволять суттєво Україні зменшити енергоспоживання і позбутися значної частини зовнішньої енергозалежності. А також 4496 – про усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг. Ці законопроекти дозволять більше принести валютної виручки в країну, для того, щоб українська економіка запрацювала, для того, щоб ми розвивали високотехнологічні галузі, і щоб вони сплачували податки в Україні. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Ольга Валентинівна Бєлькова. Добрий день, шановні колеги. От на початку нашого засідання було низка виступів щодо тарифів. Я хотіла би звернути вашу увагу, що протягом минулого пленарного тижня передбачено для розгляду 6 законопроєктів із сфери енергетичної політики, які прямо чи опосередковано, але впливають на тарифи. І лише один було розглянуто. І то до рішення комітету не дослухалися. Я повідомлю вам гарні новини. На цьому тижні передбачено розгляд 2 законопроєктів, які фундаментально змінюють підходи до формування тарифів. А саме 4493 про ринок електричної енергії. Всім тим, хто сподівається побачити, як тарифи будуть формуватися на базі ринкових механізмів, дуже рекомендую підтримати це у першому читанні. На четвер також передбачено у другому читанні фундаментальний закон про національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тут не ТСК сьогодні треба створювати про дослідження тих чи інших рішень, а фактично змінити інституціонально, як комісія формується, яка вона незалежна, залежна, хто там працює, професіонали чи політичні призначенці. Сьогодні представник президента закликає підтримати законопроект, бізнес-омбудсмен закликає підтримати. Представник ЄС в Україні не просто закликає, а й наполягає, що законопроект готовий, пройшов аналіз всіх європейських інституцій і є на виконання наших зобов'язань, які ми підписали між Україною та енергетичним співтовариством. Ці два закони, якщо ми їх не приймемо, не треба говорити про тарифи. Це не має ніякого сенсу, тому що все це будуть популістичні розмови. Дуже прошу підтримати. Також всім тим, хто опікується, щоб в Україні було більше газу і альтернативної енергетики, прошу підтримати і включити до порядку 3096 і 4334. І як всі колеги, підтримую дуже, коли у нас є сфокусована година, дві, три на ту чи іншу тему. Тоді є результативність рішень. Дуже дякую. Дякую. Будь ласка, Сергій Пашинський. Шановні колеги, я хотів би звернутися до всіх. До вас, пане спікеру. Ви пам'ятаєте, що кожен свій виступ, я звертаю увагу на те, що наша держава, ми з вами не фінансуємо державне оборонне замовлення. Я благаю вас, ми як держава не можемо повторити початок 2014 року, коли ми російську агресію зустріли без армії, зустріли без озброєння. На сьогоднішній день ми займаємося саботажем, це наша відповідальність. В бюджеті ми з вами проголосували витрати на державне оборонне замовлення спецфонду державного бюджету. В той же час ми до сих пір не прийняли закон про спецконфіскацію, який випливає із наших зобов'язань згідно конвенції ООН, які ми ратифікували ще у 2005 році. Законопроект 4057 був прийнятий у першому читанні, комітетом провалений, але Генеральний директорат з прав людини, Верховенство права, Директорат з прав людини зробили свої зауваження. Всі ці зауваження по суті закону зараз імплементовані, закон перевноситься, і я прошу всіх уважно ознайомитись з самим законопроектом, з самими зауваженнями і все-таки в четвер його проголосувати. Чому я прошу уважно ознайомитись?
Я зараз звертаюся до всіх борців з корупцією штатних, тому що в засобах масової інформації піднімається через спікерів, в тому числі депутатів, що цей закон неконституційний, незаконний, це все брехня, це все гонорари Арбузова, Клименка, Курченка і іншої нечисті. Ми за 2 роки не конфіскували ні цента, вкраденого Януковичем. Ще раз хочу звернути, тільки в Ощадному банку 40 мільярдів гривень, із яких 10 мільярдів – це оборонна безпека, 30 мільярдів уряд може направити на підвищення соціальних стандартів та інші свої видатки. Ще хочу звернутися по одному питанню. Головний військовий прокурор озвучив небойові втрати наших Збройних сил за 2 роки. Нагадаю цифру, це страшна цифра – 1300 чоловік. Я благаю вас, ми вже 3 місяці, можна я закінчу? Ми 3 місяці не розглядаємо законопроект 4210, розроблений разом з командирами, розроблений депутатами, генштабом, всіми волонтерами про підвищення дисципліни в армії. Я не хочу тут гучні слова кидати, і я, звичайно, далекий від думки, що цей законопроект вирішить всі проблеми. Але якщо він хоча б вирішить 20% проблем, то це десятки спасених життів. Я прошу вас все-таки, всіх керівників фракцій, депутатів, давайте ми приймемо цей закон і хоча б трошки налагодимо дисципліну. Тому що такі втрати, вони лежать на совісті кожного з нас. Дякую. Дякую. Віктор Єленський, будь ласка. Шановні колеги, на розгляді у Комітеті з питань культури і духовності знаходиться ціла низка законопроєктів, але ми реалісти і пропонуємо до внесення в порядок денний пленарних засідань ті з них, які нам видаються надзвичайно актуальними. По-перше, це законопроект номер 2297, який стосується сприятливих умов для текстових повідомлень. Це навпрост стосується обороноздатності країни, навпрост стосується бажання наших громадян підтримати Збройні Сили. І ми пропонуємо його включити в порядок денний. Друге питання також не може бути відкладено. Це проєкт звернення до патріарха Вселенського з нагоди скликання вперше за 13 століть Всеправославного собору, який може бути скликаний 19 червня цього року. Це законопроєкт номер 4793. Ще один важливий законопроєкт – це закон про державну підтримку кінематографії, це друге читання. Депутати висловили колосальний інтерес до цього законопроєкту, було подано 443 поправки, всі їх комітет розглянув і законопроєкт готовий. Далі це законопроєкт 4303, який стосується обмеження використання медійної продукції держави-агресора. І останній, 4679, про внесення змін до прикінцевих положень закону України, який регулює конкурс на призначення керівників закладів культури. Дякую дуже. Дякую. Будь ласка, Ганна Гопко. Доброго дня, шановні колеги, шановний пане спікере. На цьому тижні в порядку денному є законопроект 0084, який буде йти разом з постановою. Прошу голосувати разом. Це щодо започаткування переговорного процесу щодо внесення змін до угоди про створення Українського науково-технологічного центру 1993 року. Також хотіла повідомити, що на минулому тижні ми перебували з делегацією у Вашингтоні, де відкривали виставку, це культурна дипломатія. Також взяли участь в дебатах, присвячених НАТО, оскільки Чорногорія стає членом НАТО. Від імені України, також від Грузії, були міністр оборони, міністр закордонних справ. Дуже сподіваємося, що нарешті Міністерство закордонних справ представить кандидатуру посла України в Брюсселі при нашому посольстві, при представництві НАТО. Що хотіла також ще сказати, що дуже важливим є, щоб парламент нарешті провів внутрішнє обговорення щодо нашої спільної стратегії із
А, повернення Криму, і друге, також реінтеграція Донбасу. Тому що з тих розмов, які були в різних офісах, ми бачимо непросту ситуацію, коли різні представники говорять про забуття Донбасу, про відмороження, замороження Донбасу, не пропонуючи альтернативи, що робити з територією, також що робити з людьми. Тому, пане Андрію, зважаючи на те, що до вас є велика довіра, прохання організувати таку зустріч із представниками фракції голів, для того, щоб чітко зрозуміти. Тому що на фоні непростих рішень в Європейському Союзі, це продовження санкцій, а також отримання безвізового режиму, дуже хочеться, щоб наші представники за кордоном від імені парламенту, навіть маючи свою особисту фракцію, представляли позицію держави Україна. Ще також величезне прохання включити законопроект 2033А. Це від незаконно засуджених, які просять запровадження механізму перегляду справ, які були, і також законопроект 3822 про квоти української мови, щоб на цьому тижні таки ми підійшли, узгодили законопроект про квоти, про присутність хоча б 35% української мовної пісні в ефірах радіостанцій. І тому велике прохання на цьому тижні наш комітет проводитиме таку підготовку якби меседжів для того, щоб ми могли отримати, мобілізували всі зусилля. Дякую. Будь ласка, Дмитро Андрієвський. Дякую. Шановні Андрій Володимирович, шановні колеги, ну, нарешті парламент на цьому тижні буде розглядати законопроект 4680, надзвичайно важливий законопроект. Його прийняття за основу та в цілому підтримав представник президента у парламенті, представники всіх голови всіх фракцій. Хочу нагадати, що більше 100 підписів народних депутатів є для того, щоб цей законопроект розглянути. Я впевнений, що парламент свою функцію до 1 липня владнати ситуацію з обслуговування багатоквартирних будинків виконає. Також на розгляді парламенту законопроект 3696, це спрощення реєстрації об'єктів будівництва, та 1735 по відведенню земельних ділянок. Я сподіваюся, що щире бажання наших депутатів підтримати нашу збірну на Євро-2016 не завадить парламенту все ж таки працювати нормально і відповідні законопроекти прийняти. Також від комітету просив би розглянути можливе включення найближчим часом до порядку денного законопроект 1076 з пропозиціями президента. Комітет завтра цей законопроект розгляне на своєму засіданні, впевнений, що позиції будуть підтримані. Також було б доцільно розглянути законопроект 2994 щодо недопущення безпідставного виділення зелених надсаджень та законопроект 2225А. Щодо збереження об'єктів культурної спадщини. Відповідні пропозиції надані. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Дерев'янко, одна хвилина, Пташник, одна хвилина, потім Ірина Геращенко. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що бездіяльність Верховної Ради в частині рятування бюджетів сільських рад, які сьогодні не мають достатнього фінансування, і де районні бюджети готові їм допомогти і профінансувати, призведе до того, що до кінця року закриється тільки по Івано-Франківській області більше як 200 сільських рад. Це законопроект 4208. Прошу включити його в порядок денний. Він аполітичний. Він передбачає можливість перерахування коштів з районного бюджету до сільських бюджетів. Також прошу вас дати доручення аграрному комітету стосовно законопроекту 4355, щоб підготувати його до другого читання. Це питання земельних ділянок, які є за межами населених пунктів, для того, щоб їх передати у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. ПАР був випущений, в першому читанні ми прийняли цей законопроект. Уже велика кількість часу пройшла для того, щоб підготувати цей законопроект до другого читання. Тому прошу дати відповідне доручення і включити у порядок денний, щоб ми могли це питання, дуже важливе для реформи децентралізації, все-таки прийняти на цій сесії. Дякую за увагу. Будь ласка, 30 секунд. Я в своем выступлении четко сказал о том, что 700 страниц текста мы сейчас узгоджуем со всеми министерствами, вынесем закон на следующий уже пленарный тиждень, готовый для того, чтобы его принять. Дякую. Пташник, будь ласка. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, продовжуючи тему децентралізації, я прошу поставити для включення в порядок денний сесії законопроекти під номерами 4772, 4773, які стосуються добровільного приєднання територіальних громад і дозволять приєднатися тим територіальним громадам, які опинилися за межами об'єднання минулого року. Крім того, я прошу поставити так само для включення в порядок денний сесії законопроекти 4389, 4390,
які усувають недоліки чинного законодавства в сфері місцевого самоврядування. Також я хочу звернути вашу увагу, що ми з вами зовсім не приділяємо, на жаль, уваги питанням інтелектуальної власності, хоча говоримо про інвестиційну привабливість України. А я звертаю увагу, що нам потрібно розглянути проголосувати за законопроект 2696, який вже був зареєстрований більше ніж рік тому, опинявся 6 разів в нашому порядку денному сесії, був вже розглянутий, але оскільки наразі він на вівторок стоїть під номером 46, я думаю, що ми знову не Будь ласка, 10 секунд завершити. Що ми просто до нього не дійдемо. Оскільки ми вже його обговорили, давайте принаймні почнемо цю дискусію, виявимо своє бажання, проголосуємо, підтримуємо і далі будемо поправками вносити зміни. І так само законопроект 3692 в сфері інтелектуальної власності. Будь ласка, Ірина Геращенко. Дякую, шановні колеги. По-перше, я хочу подякувати парламенту за проголосоване звернення до Сенату Франції, тому що я хочу поінформувати вас, що попри негативне голосування для України щодо резолюції по зняттю санкцій з Російської Федерації, наше з вами звернення сприяло тому, щоб, по-перше, була почута позиція, це була заява пом'якшена значно, і, по-друге, я думаю, що важливо нам боротися за те, щоб уряд французький, насправді, усвідомлював відповідальність, в тому числі Франції, як країни нормандського формату, за те, що країна-агресор Російська Федерація жодного поки що пункту Мінських угод не виконала. Натомість Україна дотримується Мінських угод, і от в цьому контексті я хочу погодитися з виступаючими тут, наскільки є ключовим місяць червень для України в контексті обговорення в Європейському Союзі питання санкцій. І дійсно, коли ми дозволяємо собі такі ремарки щодо там відрізати Донбас і таке інше, це викликає подив у наших партнерів. Натомість ми створили, усі з вами за це проголосували і відстоювали позицію міністерства профільного. Дуже важливо, що міністерство почало працювати, але неприпустимим є той факт, шановний пане голово, що на фінансування поки що міністерства не закладено в бюджеті жодної копійки. І тому, як представник України в гуманітарній підгрупі в Мінську, і як так само, ну, все-таки людина, яка переживає за український імідж у світі, я прошу вас поставити до порядку денного законопроект 4723, це внесення змін до бюджету України щодо, ну, надання можливості працювати міністерству, щоб ми ж могли профінансувати його роботу, тому що поки що жодної гривні не закладено. Друге, дуже просимо поставити до порядку денного законопроект, по якому вже є узгоджена позиція всіх фракцій, 2009, а це екологічний законопроект з нашої виконання угоди про асоціацію саме в пункті екології. І це так само є важливим, що до першого читання він підготовлений вже повторно комітетом. І в контексті всіх заяв пана Пашинського про необхідність так само посилити складову в нашому порядку денному по захисту суверенітету і армії, просимо також поставити в порядок денний і щоб стояв законопроект 4563, це про внесення змін до законів України щодо оборони, там юридичне закріплення за Збройними силами України військ спецпризначення. Це урядовий законопроект, і він є важливим з точки зору якби формального такого врегулювання роботи цих військ. Я хочу повністю підтримати позицію голови Верховної Ради, який вважає, що все-таки ми маємо, шановні колеги, докласти зусиль для того, щоб шукати порозуміння, а не політичний, ну, якийсь розкол під час обговорення нашої роботи. Нам залишилося 3 тижні роботи, і важливо, щоб ми продемонстрували конструктив. І також хочу підтримати повністю позицію голови Верховної Ради України, що ми після тих дебатів дуже бурхливих щодо зміни Центральної виборчої комісії, маємо за це проголосувати вже цього тижня. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ще кілька слів. Власне, хочу сказати про регламент і про реформу парламентаризму. Бо цього тижня ми маємо нарешті шанс його вівторок включити в порядок денний, в четвер проголосувати. І, власне, там хочу наголосити, роль комітетів стає більш важливою і більш вагомою. Так і зменшується трошки політичний аспект. Я знаю, що багато мажоритарників лякаються того моменту, що буде 3 тижні робочих, і тільки один неробочий. Я хочу вам наголосити, там зазначено в законопроєкті, як правило, тому що ми розуміємо, що є засідання ПАРЄ, що є міжнародні делегації, і ми, роблячи календарний план,
будемо обов'язково враховувати усі наші міжнародні делегації. І коли ми говоримо про змішані тижні і скільки їх буде в місяць, це в величезній мірі буде накладатись на те, як будуть організовані наші поїздки за кордон, і буде, як правило, щоб мажоритарники не боялись, власне, цього аспекту. Вводиться новий орган – Рада комітетів, який, я вважаю, дуже важливий для професійної дискусії. Бо, на жаль, в четвер, коли проходить професійна дискусія, з голів фракції був тільки Ігор Гринів. А, власне, сьогодні дискусія, яка часто не має відношення до порядку денного, і коли нам вимагають ставити на порядок денний питання, яке не те, що не готове, а просто є абсурдне, бо там міністр пропонується в члени ТСК, на сьогодні, звичайно, активність є дуже висока. До речі, хочу наголосити, бо я дійсно говорив про те, що нам експерти радили, щоб Погоджувальна рада була закритою. Я сказав, такого не буде. Ті органи, які є відкритими, вони в нас і будуть відкритими, і надалі. Це була моя чітка принципова позиція з першого ж дня. І допоміжні, які ми можемо створювати органи, робочі групи, вони можуть працювати вже в закритому режимі. Але Погоджувальна рада, яка є, і яка буде, згідно реформи, відбуватись в понеділок в 11 годині, вона і буде залишатись відкритою. Колеги, прошу вас підтримати реформу парламенту цього тижня, це буде важливо. З ваших пропозицій будемо формувати так роботу, щоб ввійшли кожна з комітетів, пропозиції були враховані, і нам головне, щоб був завтра високий рівень дисципліни в залі. І я впевнений, я переконаний, нам вдасться відповісти на ці виклики, які стоять перед нами. Дуже усім дякую за участь в Погоджувальній раді. Тоді завтра о 10 годині бачимось в залі.